Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Ми дякуємо нашим глядачам, що ви обрали нас у цій порі. У найближчих 2 години для вас працюватимуть Яся Лепка та Олексій Гоман. І розпочнемо із важливого міжнародного саміту, який організувала Україна на Мальті. Всеосяжний, справедливий і міцний мир для України має базуватися на принципах статуту ООН, повазі до суверенітету і територіальної цілісності України, резолюціях Генасамблеї ООН та міжнародному праві. Про це йдеться у заяві за підсумками міжнародної зустрічі, яка відбулася на Мальті. У заході взяли участь радники з національної безпеки та зовнішньої політики 66 держав та організацій. Вони зосередилися на 5 ключових пунктах формули миру, запропонованої президентом Зеленським. Це ядерна та радіаційна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих осіб і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Сторони також обговорили підготовку до майбутнього установчого глобального саміту миру на рівні глав держав та урядів. Київ вже не закликає до таких званих мирних ініціатив, які передбачали, зокрема, відмову України від частини своїх територій, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час 3-го саміту щодо української формули миру. Нині в центрі всіх дискусій – справедлива та чесна українська формула миру, яка повністю відповідає принципам статуту ООН і ключових резолюцій Генасамблеї. І це перший, дуже конкретний результат формули. Зустріч на Мальті зруйнувала 2 міфи. Перший – про зниження уваги до України на тлі подій на Близькому Сході. Другий – про нібито втрату Україною підтримки так званого глобального півдня. Зокрема, про це, про наслідки саміту миру на Мальті будемо говорити сьогодні з Олександром Левченком, дипломатом, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках. Вітаємо, дякую, що вітаємо. Ви долучилися. І от одразу якраз хочеться зачепитися за цитату Дмитра Кулеби. Ми пам'ятаємо, було багато різних редакцій мирного плану для України, і далеко не всі передбачали, наприклад, вивід російських військ перед початком мирних перемовин. В принципі, більшість з них декларували територіальну цілісність як основоположну таку тезу, яка має бути. Утім, було багато нюансів. Тепер редакцію, яку обговорюють, зокрема, на саміті в Мальті, нею наш міністр закордонних справ задоволений. У чому оця от різниця, яку еволюцію пройшла візія, бачення наших партнерів української формули миру? Нагадати, що на початку війни, коли були перші, так би мовити, переговори, перемовини і так далі, тоді не йшлося про повну територіальну цілісність України. Росія була в широкому нападі, наші війська тримали оборону, росіяни стояли на узбіччях Києва. І, звісно, що в такій ситуації вести перемовини дипломатично дуже складно, коли на полі бою нема у тебе якихось реальних результатів. Проте, фактично, в кінці березня почалось те, що крах російської армії на Київщині, вони відступають панічно назад, зрозуміли, що вони там зав'язли, шансів нема взяти Київ, великі втрати і так далі. І трошки міняється вже сам підхід до того, як буде вибудовуватися переговорний процес. Ну, власне кажучи, Росія ще цеплялася за перші тоді кроки, які були здійснені, переговірні і так далі. Тоді, в принципі, не виключалось те, що Україна щось може і втратити, хоча це такі були дуже широкі і неконкретні набросочки такого тексту. А потім, власне кажучи, Україна виступила з заявою про те, що так... Давайте вести переговори так, як передбачено статутом ООН, як передбачено міжнародними конвенціями. Не знаєш, як дій відповідно до законодавства міжнародного. От і все. Міжнародне законодавство говорить про те, що державам гарантується територіальна цілісність і суверенітет. І тому постійно цей наратив українська делегація, президент України під час міжнародних переговорів, МЗС України, прем'єр-міністр, наші парламентарі просували в розмовах з партнерами, і стало зрозумілим, що потім всім, що Росія не зупиниться, якщо вона хоч щось забере у Україні. Це у неї тільки привід для того, щоб почати знову агресію. Тобто треба повертатися на міжнародне право не тільки тому, що так влаштований
світопорядок сучасний, а й те, що Росія просто буде спровокована до наступних нападів. А вона відверто заявила, що вона хоче відновити Радянський Союз, значить це має ліквідувати суверенітет 14 держав, не тільки України, ще 13. Крім того, хтось говорить про Російську імперію, це значить забрати 40% території Польщі і всю Фінляндію, додаток. Ще, і в такій ситуації стало зрозуміло, що, мабуть, краще підтримати Україну повністю і всеосяжно, добитися тут військової і дипломатичної перемоги, і тоді набагато легше буде влаштовувати світоустрій, який настане після війни, а він буде мінятися, тому що ця війна, вона така індикативна, вона багато чого поміняє в цьому світі. Давайте зараз зосередимось трошки детальніше на складі, на учасниках і долучимо до нашого ефіру Максима Несвітайлова, політолога-міжнародника. Вітаю вас, пане Максиме. Саміт на Мальті став уже третім після Копенгагена та Джиди, і цього разу долучилося значно більше країн, 66 учасників було. Наскільки це важливий показник успіху цього саміту? І наскільки важливим був той момент, що цього разу також і активно долучалися країни з глобального півдня? Ну, перш за все, будь-яка активність, пов'язана з Україною, вона наразі є важливою. Якщо на міжнародному рівні така кількість країн збирається для того, щоб поговорити про формулу миру України, це має велике значення. Всі ми розуміємо, наскільки сильно увагу зараз від нас відвернув конфлікт на Близькому Сході. І те, що Україна актуалізується зараз, це дуже важливо. Країни глобального півдня, які брали участь, там буквально третина усіх країн, це були країни глобального півдня, це також дуже добре, тому що традиційно це країни більш нейтральні, вони не сильно залучаються до інших конфліктів, які не стосуються їх безпосередньо, тому це можна віднести до плюса. Безумовно, варто говорити і про мінуси. Китай був відсутній цього разу на саміті, і це має дуже серйозне значення, тому що всі ми розуміємо, що не так багато країн безпосередньо мають прямий вплив на Російську Федерацію. Ну а Китай – це країна, яка має найбільший вплив на Російську Федерацію. Його важко з чимось порівняти. Тому відсутність Китаю, вона, звісно, є неприємною, але одночасно з тим є красномовною. Вона свідчить про те, що все ж таки ця глобальна, якийсь демократичний процес по деескалації цього конфлікту, який з кожним днем стає все більш глобальним, він потроху заходить в глухий кут. Ну, а про причини, так, можемо поговорити, наприклад, не участі Китаю, насправді, які вони декларували, які можуть бути справжні причини, ймовірно, є певні кулуарні домовленості з тим самим Кремлем? Частково так, є кулуарні домовленості, але я гадаю, що це зумовлено не так якимись там зобов'язаннями перед Російською Федерацією, як інтересами Китаю безпосередньо. Тому що з того, що робить Китай останнім часом, можна зробити висновки, що вони вирішили все ж таки йти шляхом певної ескалації, задля того, щоб відстояти свої інтереси і спробувати зайняти такі лідируючі позиції домінування в міжнародній політиці. Вони оцінюють ту ситуацію, яка склалась зараз. Вони бачать війну в Україні, вони бачать конфлікт на Близькому Сході, який з кожним днем також наближається до того, щоб перетворитися з локальної спецоперації в секторі Газа до війни там між Ізраїлем і Іраном та іншими країнами. Така вірогідність зараз дуже висока. Вони бачать, як Туреччина, яку Туреччина зайняла радикально пропалестинську позицію. Можливо, вони не просто бачать, можливо, це також є наслідком певних домовленостей. Не розуміють, що Сполучені Штати Америки не зможуть реагувати одночасно на всі ці загрози. Вони бачать можливість для себе забрати Тайвань. Вони про це прямо декларують, це їх державна політика повернення, там приєднання Тайвань, можна назвати як завгодно, до своєї території.
І тому зараз для них участь в цьому саміті, вона б не була якоюсь вирішальною, а не участь якраз навпаки є показовою і демонстративною. Пане Олександре, яка взагалі основна мета таких підготовчих самітів? Це зустрічі, щоб звірити годинники, це зустрічі, щоб зібрати якомога більше нейтральних країн і спробувати донести до них українську формулу миру. Навіщо відбуваються в першу чергу ці підготовчі саміти і скільки їх ще має відбутися, перш ніж ми побачимо глобальний саміт на рівні лідерів? Ну, підготовча робота завжди проводиться. Якщо ми говоримо про глобальний саміт миру, це тобто за участі глав держави і урядів, звісно, що такий захід має мати свої підготовчі кроки. Ну, Данія 24 червня, Джидда 5 серпня, значить 28 жовтня Мальта. Можливо, вже тут, коли пройде час невеличкий з того, щоб подивитися, так би мовити, спокійно, врівноважно на те, що відбулося, можливо, вже і цих заходів на рівні самітів на рівні радників і не буде, вірніше, зустрічі, тому що саміт – це зустріч на найвищому рівні. Так? А можливо, ще якісь теми… Якісь країни зініціюють. Ну, ось Канада, ну, вона на самому саміті запропонувала створити коаліцію держав щодо повернення, скажімо, дітей, вкрадених Російською Федерацією України. До цієї ідеї долучили, що треба і поруч теж в одному секторі з тимчасово переміщеними особами, раніше депортованими, примусово депортованими та військовополоненими. Ці питання вони в одному розділі розглядати далі. Там уже 30 країн цієї теми займаються. Ну, там три глобальні проблеми, які ми чули. Це енергетична ядерна безпека. Друге – це продовольча безпека. Тому і саме останнє, і найважливіше – це відновлення територіальної цілісності української держави. П'ять розділів надто важливих, надто потрібних для України. І ви знаєте, що коли виступав президент України на цьому саміті, він нагадав, я історик, дійсно, що історія людства – це фактично історія воїн. Мабуть, прийшов час, щоб історію людства визначала історія миру. І, звісно, що досягти миру непросто. Він має мати свої параметри і свою формулу. І ось цю формулу миру і запропонував президент на саміті двадцятки в Джакарті рік тому. І саме ця формула миру і обговорюється на рівні політичних радників, щоб потім винести на широкий розгляд і підтримку абсолютної більшості країн нашої планети. Враховуючи, ми зрозуміємо, що, можливо, дехто, як Північна Корея чи, можливо, Іран, цю формулу і не підтримають. Я одразу от згадую, ми з вами спілкуємося вже в другій половині осені. І пам'ятаю, як ще влітку міністр закордонних справ Дмитро Кулеба казав, що на Україну чекає тяжка дипломатична осінь, адже партнери через велику кількість міжнародних усіляких заходів будуть намагатися спонукати Україну до перемовин з Росією, ймовірно, на невигідних для України умовах. І отут питання і до вас, пане Олександре, і до вас, пане Максиме. Насправді, чи спостерігаємо ми взагалі, ну, дійсно такий процес, чи оці перестороги, про які говорив Дмитро Кулеба ще влітку, вони, скажімо так, не або не справдилися, або ми змогли їх там якимсь чином перемогти? Пане Олександре, давайте з вас і пане Максиме далі. Пане Олександре, давайте з вас почнемо. А, да. Ну, звісно, що малося на увазі, що це і Генасамблея, обговорення відбулося, і участь нашого президента, і глав держав всього світу, які побували в Нью-Йорку, тому і питання України там звучало дуже широко. Мабуть, пан Кулеба не прогнозував, але бачу, на цю осінь сталася і ситуація з Ізраїлем, загостренням. І це не тільки військове, а це і навколо дипломатичні маневри, які відбуваються щоденно, щохвилинно, тому що ситуація дуже непроста. Тут ми бачимо і те дебати, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки в Конгресі щодо надання Україні
широкого пакету військової допомоги. І тут ми бачимо разом і те, що і питання того, що зараз буде якраз прийнято рішення Європейської комісії щодо відкриття чи не відкриття переговорів щодо вступу України до ЄС. Те, що ми бачимо тенденцію, очевидно, що буде позитивне рішення, але ми не розслабляємо. Ми завжди маємо бути зібрані, так, тому що буде останній, так би мовити, перегляд всього, що зробила українська сторона. Тому в цьому контексті пан Дмитро Кулеба, мабуть, і мав на увазі на жарку осінь в контексті інтенсивності переговорів, зустрічей і міжнародних контактів. Пане Максиме. Ну, мені здається, дійсно, пан Кулеба навіть не передбачав, наскільки жаркою буде ця осінь. Тому що, ну, ми рухалися по певному плану. Хоча, звісно, ми вже мали період такої стабільної непередбачуваності. Але, ну, вже якось можна було, принаймні, там, спланувати свої наступні кроки на кілька місяців. Але всі ці плани, мені здається, зараз вже не є до кінця доречними. Якщо говорити, наприклад, про структуру, про пропозиції, які були напрацьовані на цих робочих групах, то ми бачимо там, що ми бачимо там пропозицію про реформування Ради безпеки ООН з обмеженням права вето, про обов'язковість виконання рішень міжнародного суду і ще ряд таких речей, які направду є надзвичайно глобальними, і не просто глобальними, це речі, які свідчать не просто про безпеку, там якісь безпекові гарантії, що стосуються України, не просто про український мирний план, це речі, які стосуються глобального світопорядку, і дійсно актуальність цих питань назріла як ніколи, тому що війна в Україні, те, що розпочала Російська Федерація, це дійсно запустило цей невідворотний процес, який свідчить, що реформування системи світопорядку, воно на часі. Вже ті гарантії безпекові, той лад, який працював понад 50 років, він вже не є дійсним. Але мені здається, що виключно дипломатичним шляхом цього досягнути, цих рішень просто неможливо. Тому що ряд країн, які мають також ці рішення ухвалити, прийняти, у них немає жодної мотивації це робити. Взяти, до прикладу, той же Китай, там ще ряд інших країн, які мають певні амбіції. Вісь зла в складі Ірану, Росії і КНР, вона сформована вже фактично, остаточно. Про це говорять у Сполучених Штатах Америки. Той же Джо Байден говорить про те, що потрібно формувати новий світовий порядок. І я, звісно, не історик, можливо, мене колега поправить, але наскільки я собі уявляю, як глобальний світопорядок виглядає, він формувався плюс-мінус всього лише три рази. Перший раз це було після наполеонівських воєн, другий раз після Першої світової війни і третій раз після Другої світової війни. І в моєму уявленні новий глобальний світовий порядок, який дійсно реформує ці всі застарілі системи, він можливий тільки після глобального конфлікту. Тому що яка існує зараз тенденція, вона не свідчить про те, що усі сторони конфлікту готові сісти і про щось конструктивно домовлятися. Так, пане Максиме, про це ми продовжимо ще дещо згодом, а зараз приєднаємо до нашої дискусії Богдана Ференса, експерта з міжнародних питань. Вітаю вас, пане Богдане. Скажіть, будь ласка, цього року саміт на Мальті відбувався на фоні війни на Близькому Сході. Як це змінило і які нові акценти це розставило? Хочеться почути вашу думку. Звісно, змінило контекст, тому що нам потрібно зараз більше боротися за увагу, за ресурси ті ж самі. Це виклик для нас, ситуація на Близькому Сході безпосередньо. І акценти зміщуються на те, що досить непросто реагувати нашим, в першу чергу, західним партнерам,
одночасно на ці загрози, які зараз є в контексті якраз дестабілізації глобального цього світового порядку, про який тільки що йшлася мова. Тому в першу чергу радує те, що була велика кількість представників різних країн, не лише західних, так. Але в той же час є розуміння, і в нас є розуміння, що ситуація ускладнюється, що потрібно дійсно більш, так скажемо, консолідовано реагувати на ті виклики, які зараз все більше і більше постають перед ліберальним Заходом. Ну і в той же час не забувати, що, знову ж таки, російсько-українська війна, вона триває, на жаль. Інтенсивність бойових дій також не знижується. І в цьому контексті важливо, щоб допомога наших партнерів, незважаючи на те, дійсно, що і зараз на Близькому Сході відбувається, щоб вона була сталою і щоб вона давала нам змогу не лише там оборонятися, але й провадити свої наступальні дії там, де це можливо. От, власне, навколо цього також йшлися дискусії, ну і, власне, формування розширених коаліцій щодо нашого бачення досягнення справедливого миру. Я сьогодні згадував Дмитра Кулебу, хочу пригадати ще його одну цитату. Він говорив, коли розмірковував про те, що нас буде чекати восени. Він казав, що дуже важливо для України отримати підтримку не лише своїх постійних союзників у Європі та Північній Америці, наприклад, а й заручитися підтримкою, наприклад, тих же південних країн, того самого глобального півдня. І отут, якщо ми заговорили про війну на Близькому Сході, хочеться одразу пригадати останнє голосування в Організації Об'єднаних Націй, коли Україна, наприклад, утрималася від голосування за резолюцію, яка закликала Ізраїль припинити бойові дії в секторі Гази. Утім, в цій резолюції жодного слова там не було про теракт, який скоїли терористи Хамас на території Ізраїлю. І Ізраїль, і Сполучені Штати розкритикували цю резолюцію. І були ті країни, які її підтримали, так, і пішли проти, наскільки ми розуміємо, Ізраїль і Сполучених Штатів. Україна ж отрималася. Хоча на початку вторгнення терористів до Ізраїлю президент Володимир Зеленський публічно підтримав Ізраїль в його прагненні там, і в його можливо в його праві на відповідь, скажімо так. Пане Богдане, як вважаєте? Ну, тобто ми намагаємося не втратити якийсь ще зв'язок з якимись країнами, які, ймовірно, там, не знаю, з мусульманськими, чи тими, хто підтримує, ймовірно, там, Палестину. От чому Україна в даному контексті утрималася від голосування? Тобто, ну, в Сполучених Штатах мені вже неодноразово навіть, ну, мої співрозмовники говорили про те, що це, ймовірно, може відгукнутися нам у майбутньому, що ми нібито пішли не в одному фарватері із Америкою. Давайте так, ми були не єдині, хто утримався. Наприклад, така країна, як Німеччина, вона також утрималася в цьому голосуванні. А якщо подивитися на загальні результати, то ну, досить багато, так скажемо, моментів, які насторожують в першу чергу, тому що дійсно і багато західних країн все ж таки підтримали цю резолюцію. І ми бачимо те, що відбувається в багатьох країнах, державах-членах Європейського Союзу, Великобританії, наприклад. Тобто поляризація всередині і політичних еліт, і суспільства навколо близькосхідної цієї кризи і конфлікту між Ізраїлем, Хамасом, Палестиною. Тобто воно, це питання стає суперчутливим і суперускладненим. Тому я думаю, що ми зважали на наш контекст російсько-української війни, на дійсно розуміння і бачення, що ситуація є супер складною зараз на Близькому Сході. І таким чином ця позиція була, так скажемо, такою. Тобто, да, утриматись у цьому голосуванні. Ну, пане Богдане, ви передбачаєте, що, скажімо так, публічна підтримка президента Володимира Зеленського Ізраїлю може відбитися в майбутньому або на користь, або на шкоду, не знаю, дипломатичним стосунком з якимись гравцями, які для нас важливі. Тобто, так, ми офіційно підтримали цю країну. І ми навіть планували візит, поки що не вдалося його здійснити, так, тим не менше. От, і тут можна згадати Туреччину, останній мітинг в Стамбулі, і відкриту підтримку Ердогана, наприклад, Палестини, так. Тобто, чи не відіб'ється це на наших стосунках із, ну, такими, наприклад, гравцями, як Туреччина, які для нас є безумовно важливим? Все тим чи іншим чином відбувається, але для того, щоб, ну, так скажемо, мінімізовані були ризики, тому і зважується рішення, коли потрібно приймати їх, особливо від України. Тому, власне, наше Міністерство закордонних справ, я думаю,
комунікації безпосередньо з офісом президента, тобто обговорювали це питання, зважували певні ризики, моменти, таке рішення було прийнято. Тому, власне, я і пояснюю, що ускладнюється ситуація, що дійсно, тобто нам в першу чергу потрібно пріоритизувати наші питання, які ми прагнемо, так скажемо, щоб вони залишалися на порядку денному глобальному. Для того, щоб їх пріоритизувати, безпосередньо потрібно також визначати свою хоча б короткострокову зовнішньополітичну стратегію. І те, що зараз навколо близькосхідного конфлікту буде ще складніше, буде вимагати також від нас інколи рішень, які подекуди потрібно, знаєте, не на один крок наперед, а на два, на три прораховувати. Хоча прораховувати, що зараз в нинішніх умовах, коли спалахує з такою інтенсивністю взагалі глобальна безпека, якщо це можна так казати, досить важко. Те, що стосується Туреччини, ну, я думаю, що ситуація зараз ускладнюється, але я б не визначав, що у нас кардинально там зміняться відносини від цього, наприклад, голосування, де ми утрималися. Тобто, да, є якісь певні моменти, які фіксуються, на які звертається увага, але є розуміння також, що у нас війна, що нам в першу чергу потрібно там пріоритизувати, яким чином ми далі можемо рухатися в досягненні наших цілей зовнішньополітичних і безпекових. Пане Олександре, у Мальті, окрім масштабного обговорення, окрім спільної заяви, також відбулася дуже практична зустріч, і Нідерланди долучилися до переговорів про гарантії безпеки для України. Тому виходить, що список країн, які беруть цю відповідальність, розширюється і виходить уже навіть поза межі Великої сімки. Скажіть, будь ласка, що це означає для України, в чому полягає роль цих безпекових гарантій, які зараз нам надають інші держави, і чи можуть вони нам фактично замінити НАТО, поки ми не вступаємо до Альянсу? Ну, дивіться, крім заяву сімки підтримало ще 20 країн, уже 20 підтримало. Це Нідерланди перші, які почали глибокий процес переговорів щодо того, як вони, що, які зобов'язання і так далі. Тобто за Нідерландами будуть через кому дуже-дуже багато країн. В основному вони, звісно, європейські, в основному вони, так би мовити, члени НАТО і Євросоюзу. Між тим є декілька і за межами регіону Європи. Це важливо. І поки ми не в НАТО, ну ви знаєте, от, наприклад, у нас була дискусія, якщо ми будемо по схемі Ізраїля, тому що гарантії безпеки Ізраїлю, чому США найбільше допомагає Ізраїлю? Бо в них зобов'язання, крім того, там, що вони, можливо, щось емоційно чи якось історично підтримують, у них договірні зобов'язання, значить напад на Ізраїль і так далі, вони мають надати максимальну підтримку. І в нас багато, пам'ятаєте, вагалося, чи достатньо це, чи недостатньо, що тільки США візьмуть таку на себе зобов'язання, так, як вони підтримують Ізраїль. Слухайте, я дивлюся, як вони підтримують Ізраїль, нам цього предостатньо. Предостатньо. Те, що там два авіаносці, дві авіаносні групи, туди пішли спецназівці і так далі. Це тільки на реакцію на те, що зробив Хамас, ну, який не в мільйон раз слабший за російську армію, ну, 1100 слабший за російську армію. 1100 разів. І тут така підтримка. І тут така підтримка. Що тобто, проти терористів ось так, це, таку міць. Ми можемо, мається ж на увазі, що ця ж підтримка йде, що воно може розбухнути Хамас. Це ж сірник. А є стог сіна, як то кажуть, який сірник може запалити, а він горить. Так само є ще низка інших терористичних по великому рахунку, це ж перші кроки. І Хамас зробив те, що зробив, і реакція така, на яку очікував Хамас Ізраїля. На жаль. На жаль. І все йде по цьому плану. А Хамас це сам розробити не міг. Тобто це якісь могутні сили мають бути за спиною. Уже знаємо, що Хамас поїхав в Москву, значить це 100% Росія. Ми тут, я вам на ефірах говорив, що Росія стоїть за Хамасом, перш за все. От, а по-друге, можливо, Іран, так?
Так що в цьому контексті нам ця навіть підтримка США однієї країни, якщо вона реальна і конкретна, навіть достатньо. У вас може бути 50 країн, якщо там нема США, все це довго погоджувати і так далі. З однієї країни раз, два, все. Тому, я думаю, вже це не є якоюсь проблемою для України. США вже є в цій сімці, і вже ці гарантії нам нормально будуть предоставлені. Пане Максиму, от якщо згадали вже візит терористів до Росії, я тут нашим глядачам нагадаю, що речник воєнного злочинця Путіна одразу намагався відхреститися від зустрічі із представниками Хамасу. Мовляв, зустрічі в Кремлі не було, утім була певна зустріч на рівні Міністерства закордонних справ. Як результат, нібито терористи пообіцяли відпустити там, значить, заручників, які мають громадянство Росії, утім до останнього це не підтверджено, і розуміємо, що, в принципі, ну, на порожньому місці, ну, заручники можна було поговорити і телефоном, наприклад. Утім, саме делегація прилетіла до Росії. Так? Про що був цей візит? Що може попросити Хамас натомість? Або, не знаю, може це певні консультації були? Як ви оцінюєте? Ну, перш за все, я б не сказав, що був там якимось чином здивований після офіційного візиту Талібану до Москви, чого варто було ще очікувати. Терористична федерація прийняла у себе делегацію іншої терористичної організації. Тут все достатньо логічно. В першу чергу, звісно, Росія таким чином суб'єктивувала Хамас. Ну, про суб'єктність Російської Федерації також вже можна якось дещо сперечатись, тим не менше. Вони суб'єктували Хамас певним чином на міжнародному рівні, що це не просто там якісь дикуни з автоматами, які бігають і всіх вбивають, а вони, виявляється, у них ще там є речник офіційний, там посол, людина, яка там має якусь політичні повноваження від них вести якісь перемовини. І таким чином вони демонструють, що, ну, в принципі, просувають оцю тезу, що з терористами про щось можна говорити і домовлятись. Таким чином вони показують, от дивіться, ми домовляємося з терористами, тому ви також можете домовлятися з нами. Тут така многоходовочка, все як вони люблять. Про що, власне, могли бути домовленості? Ну, важко сказати, тому що, я гадаю, це така якась історія, яка була погоджена і спланована разом з Іраном, можливо, в тому числі і з Китаєм певною мірою, задля того, щоб поступово цей конфлікт дійсно масштабувати, щоб вводити оцю улюблену тезу, з якою грається російська пропаганда, що не все так однозначно. Дивіться, тут ми говоримо з Хамасом, це все ж таки сторона, яку треба почути. Там 78 років бомбили Донбас, сектор Гази і все таке. Те ж саме зараз роблять зі свого боку представники Туреччини, які там називають той же Ердоган, який називає Ізраїль військовими злочинцями, а Хамас борцями за незалежність і свободу проти несправедливої ізраїльської окупації. Тому це ось таке розхитування, в тому числі і в першу чергу, інформаційного поля. Якась підтримка додаткова від Російської Федерації може бути, але не настільки критична. Пане Богдане, Богдан Ференс із нами. При цьому усьому Росія досі перебуває в Радбезі ООН, має право вето. Чи на часі зараз змінювати це? Чи можливо це змінити? І взагалі, давайте поговоримо трішки про ООН, тому що чи здатна, в принципі, ця міжнародна організація бути не лише глибоко стурбованою щоразу, а й дійсно допомогти розв'язати конфлікт і дійсно допомогти закінчити війну в Україні та на Близькому Сході? Спойлер – ні. Так, пане Богдане? Чому? Ну, поки що ми бачимо, що, ну, не справляється так Організація Об'єднаних Націй, але я завжди кажу, особливо ті, хто, ну, в тематиці там міжнародної політики, що не варто інколи багато очікувати. Тому що, ну, в першу чергу ООН – це
організація, в якій дуже різні, так скажемо, інтереси подекуди зіштовхуються, особливо те, що стосується Ради безпеки. В такому форматі і в таких геополітичних умовах, як зараз, у мене дуже стримані такі прогнози, що щось може реформуватися, може ще більше деградувати, так як ерозія відбувається світового цього порядку і безпеки. Це перше. Друге, з якимись гуманітарними викликами, питаннями ООН може працювати. В принципі, ми бачили, що частково і там зернові ініціативи, які були там за ролі пана Гутерреша і ООН, також вони відбувалися. Але можливості, так скажемо, і генерального секретаря, і взагалі Організації Об'єднаних Націй досить обмежені. Це ми бачили, продовжуємо спостерігати, на жаль. І чим більше, знову ж таки, таких точок конфліктних нестабільності, чим більше воєн, тим складніше буде такій великій організації універсальній, як Організація Об'єднаних Націй, на це все реагувати. Тому навіть коли були безприятливі обставини політичні, там Кофі Анан, я пам'ятаю, коли був генеральним секретарем, були спроби, до речі, реформування ООН, і навіть було таке стримане позитивне бачення, так скажемо, протилежних таборів. Я маю на увазі там західні країни, США, Росія на той час, Китай. І навіть тоді це не вдалося реалізувати на практиці. Можливо, і зараз є цьому якраз і причина, що тобто да, не реформування, а така тяглість процесів, вони призвели до того, що ця ерозія, ці проблеми, які сьогодні виникають, дуже швидко, дуже, так скажемо, хаотично, інколи керовано з боку автократичних країн і полюсів, вони підважують цю, так скажемо, велику універсальну організацію, як Організація Об'єднаних Націй. Почули вас, пане Богдане. З нами був Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань. Дякуємо. Дякуємо. Пане Олександре, якщо згадали Гутерреша, тут знову ж таки про Організацію Об'єднаних Націй в контексті війни на Близькому Сході, дозволив собі генеральний секретар ООН певні вислови щодо, мовляв, напад терористів Хамас був на пустому місці. Коли схожі, там не знаю, коли Небензя дозволяє собі в ООН, наприклад, розповідати про те, що нанесення ракетного удару по селищу Гроза на Харківщині, так, це легітимна ціль. Коли там пройде поховання, ми насправді, як Україна, так більш м'яко, скажімо так, як на мене, висловлюємо там свою певну позицію щодо тез і рішень Організації Об'єднаних Націй. Ви так не ви погоджуєтеся зі мною? Скажімо так? Не більш м'яко, а більш реально висловлюємось. Розумієте? Є дві великі різниці. Ми не Ізраїль. Ізраїля без заперечна підтримка США в усьому. Що він не зробить, США їх підтримають. США – гравець номер один у світі. Тому Ізраїль може собі дозволити сказати, що треба змінити генерального секретаря ООН, що ті вони не підходять, що ці, хто голосують, вони не самі терористи, всі держави, тобто 120 держав, які проголосували за резолюцію, там це держави-терористи і так далі. Вони собі це дозволить можуть. Вони, тим паче, дуже часто під час ізраїльсько-арабських воєн, вони були в меншості. ООН дуже часто засуджував дії Ізраїлю. Просто математично їхні підтримки було менше. А вони просто це ігнорували. От. І вони ж весь час заявляють, ми на ООН взагалі ніколи не розраховуємо. Тому що, чому? Тому що ООН вимагає бути в рамках міжнародних конвенцій. А коли ти не в рамках міжнародних конвенцій, навіщо тобі ООН? Розумієте? Чому план? Тому у нас зовсім не поєднувана ситуація. У нас нема такого могутнього союзника, а він єдиний, тільки Сполучені Штати Америки, які, бачите, тільки на мопедах приїхали люди, і два авіаносця стоять на берегах. У нас війна йде дуже довго, і ми просимо деякі речі і так далі. І потихеньку отримуємо. Тому ми не можемо себе так поводити на міжнародній арені. Звісно, що ООН стала площадкою більше для обговорення, чим прийняття рішень. Не приймається рішення, які треба, тому що процедура прийняття рішень виписана така,
що хтось може їх блокувати, особливо що стосується Ради безпеки. Значить, кожен постійний член Ради безпеки може накласти вето, а саме Рада безпеки приймає зобов'язуючі рішення. А якщо ти хочеш через Генасамблею, то треба мати там дві третини, треба домовитися, щоб це поставили на голосування, треба чекати декілька місяців цього голосування, і все цей час проходить. Тому я не думаю, що ми проявляємо якусь слабкість в ООН. Ні, ми не проявляємо. Відношення, у нас, до речі, часто критикує і США, і союзники, що ми досить самостійні. І ми їм говоримо про деякі речі в очі, які вони вважають, ну ви б могли ж пов'ягче, ми ж вам допомагаємо і так далі, да? А ви отак говорите такі речі і так далі. А раніше такого не було, Україна ж все мовчечки приймала і так далі. Але ми говоримо багато речей, які комусь не подобаються. Але між тим ми ведемо політику реальну. От ви спитались щодо голосування. Оце реальна політика. Утриматися – це реальна політика. Це місце, на якому є. Це місце, на якому знаходиться Євросоюз. Так? Європа. Ось ми на цьому місці. Бо на тому місці, з того боку, всього 12. З іншого боку, 120. А ви кажете, а як же треба дружити із 120, із 12, да? Ось і нейтральна позиція – це є політичне рішення, це не байдужість, а політичне рішення, що ти в резервній позиції із цими 120-ма, із цими 12-ма. І Ізраїль при цьому, при тому сказав, що політика, ось посол Бродський, да, вчора заявив, політика України одна з самих проєврейських в світі. Які питання? Значить, курс правильний. Пане Дякуємо, Максиме. Що пояснили. Пане Максиме, чи варто нам продовжувати використовувати Генеральну асамблею ООН як майданчик для дискусій, для того, щоб доносити свою думку для країн, які також, як і при саміті на Мальті, є нейтральними? Продовжувати використовувати цей майданчик, не сподіваючись на Радбез як на інструмент? Ну, у нас іншого вибору немає, тому що, як я говорив раніше, нам потрібно використовувати усі міжнародні інструменти, форуми, саміти, асамблеї, все, щоб не було, щоб актуалізовувати питання, яке стосується України, нагадувати про себе. Звісно, варто це робити, варто пробувати. Нам чим більше всіляких резолюцій і наших намагань, тим більше наша буде доказова база для там можливого майбутнього міжнародного суду чи кримінального трибуналу за злочин агресії Російської Федерації проти України. Важко говорити, в якому форматі і коли це буде, і що послугує власне завершенням цих всіх подій, але нам варто принаймні таку доказову базу накопичувати, тому що вона однозначно може знадобитись. Ми не можемо розраховувати на якусь реальну ефективність і впливовість ООН, тому що ми пам'ятаємо, як мінімум, не Росія, та Китай є членами Ради безпеки ООН, тому тут взагалі немає сенсу про щось говорити. Також до якогось глобального катаклізму світового масштабу я не бачу можливості, як би це змінилось, тому що принаймні учасників Радбезу, їх роль, повноваження влаштовують. Я говорю зараз про всіх учасників цієї Ради безпеки. Тому так. Що ж, дякую вам, пане Максиме. Що маємо, і потрібно цим зараз користуватися. Дякую вам, пане Максиме. Почули вас. Будемо стежити за і будемо продовжувати наші дипломатичні зусилля, в тому числі на такому майданчику, як Генеральна асамблея ООН. З нами був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Спасибі. Пане Олександре, от ви казали, що ООН вже перетворилося на майданчик, скоріш, для неухвалення рішення, для обговорення. І ви говорили, що це організація для тих, хто дотримується міжнародних конвенцій. Втім, Росія ж не дотримується міжнародних конвенцій. А для чого їй ООН, якщо це лише майданчик для обговорення? Ну, Вона намагається повернутися, вибачте, от нещодавно, да, мені здається, з вами обговорювали, що Росія намагається повернутися в Комітет з прав людини, якщо не помиляюся. Да, але вона не прийшла туди, так, не прийшла. Хотіла б. Да. Росія офіційно заявляє, що вона все дотримується.
Розумієте? Росія заявляє, що на неї напали. Вона користувалася статтею 51-ї, право на захист і так далі. Росія не називає це війною до цих пір. Розумієте? Тому що вона ж хитра. Тому що тільки вона називає війною, тільки вона скаже, да ми плевать хотіли на ООН, і тоді вже зовсім інша ситуація і наша позиція, що їх, ну, раз таке діло, їх же, вони ж не говорять це, вони кажуть, вони все виконують, все. Інші всі винні, розумієте, всі винні, ми самі себе обстрілюємо, ми напали на Росію і так далі. От, тому їй вигідно бути в Раді безпеки, блокувати все і так далі. Вона буде там продовжувати себе добре почувати. І ми ж говорили з вами, що єдиний момент, що ми її там можемо якось зіскобнути, це тільки по процедурним моментам, що вона всілася на місце СРСР не зовсім легально, а, чесно говоря, зовсім нелегально. От якщо Гутєреш би наважився на розслідування, там розслідування чепуха проводить і так далі. Але чого боїться Гутєреш? Гутєреш боїться, якщо умовно навіть Росія виходить з ООН, тоді це починається історія з Лігою націй, коли країни по черзі вийшли. Німеччина готувалась до Великої війни, вийшла з Ліги націй. США вийшли з Ліги націй і так далі. Росію, вірніше, Радянський Союз вигнали за напад на Фінляндію і так далі. І ця організація що, просто вмре. І враховуючи, що іншої поки нема і так далі, значить, тому ось це... Такий момент. Другий. Не виключаю, що він, можливо, хоче перебиратися на другий термін. А якщо ти перебираєшся на другий термін, ця п'ятерка вся має за тебе проголосувати «за». Ти маєш «за» получити в тій же Росії. Інакше ти не переберешся. Чи наступний генсек, навіть не він, будь-який буде, якщо він буде клеймити Росію, у нього нема шансів стати генсеком. Розумієте, яка ситуація? От, оце є реал-політик. Там, який є, і ось тут поміж крапельками і ведеться вся ця політика. Ну, розуміємо, в цьому є мистецтво дипломатії. Дякую, пане Олександре, що допомагали сьогодні розбиратися у такій складній темі простими словами. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайно повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. Дякуємо. Ну, а далі поговоримо про тему, яка сколихнула насправді медіапростір. Вчергове люди сподівалися, що врешті воєнний злочинець Путін таки помер. Але помер чи ні? Минулого тижня анонімні російські телеграм-канали буквально лихо манило від новини про смерть Путіна. Двічі вони розповідали про кепські справи з диктатором, і двічі його реанімував прес-секретар Пісков. Мовляв, очільник Кремля живий та здоровий, серцевого нападу не було, а запущена інформація – це фейк. От чи дійсно у Путіна серйозні проблеми зі здоров'ям? Хто і навіщо грає в гру «Путін помер, а потім не помер»? На кого ця інформація розрахована? Будемо говорити з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю. Пане Олександре, ну я думаю, що ми б з вами навіть, може, не обговорювали б в ефірі цю новину з телеграм-каналів, адже там ми бачили дещо подібне вже неодноразово. Утім, інформприводом справжнім стало саме висловлювання речника воєнного злочинця Путіна. Він дійсно одразу вийшов до журналістів після того, як з'явилася ця інформація вперше, і почав говорити, що, мовляв, і двійників у Путіна немає, і все у нього зі здоров'ям в порядку. І от розуміємо, що Пісков, він не завжди реагує там, да, на якісь чутки, ймовірно, навіть не реагує, коли це потрібно було б зробити. А от зараз виходить і намагається переконати, що рукопожаття крепке, так, як ми пам'ятаємо, вже колись чули ми. Ну, насправді, воно ж продовжується, ці вкиди на тому ж телеграм-каналі, за яким, ну, як багато хто вважає, стоїть пан Соловей, який постійно говорить про те, що Путін смертельно хворий. Він же ж продовжив цим сьогоднішнім великим таким постом, що так, от він помер, і всі вже там перерозподіляють владу. Тобто, якщо ти вже йдеш, то йди до кінця. Я маю на увазі версії Солов'я щодо Путіна. Звісно, нам з вами не треба, як то кажуть, розслаблятися і розходитися, раз Путін помер, згідно цього телеграм-каналу. Я думаю, що це може бути і просто доведення чуток про смерть Путіна до, фактично, просто до абсурду.
І в разі, коли нарешті вже таки помре, якийсь час буде у адміністрації президента говорити, ну дивіться, до цього ж постійно говорилося про це, і кожного разу це був фейк. І таким чином собі трошки купити часу, коли це буде дійсно необхідно. Крім того, це можна подивитися, хто підхоплює цей вкид і хто їх розповсюджує, не перевіряючи. Це також завжди така, ну, дуже корисна інформація, і подивитися, як сітки працюють своїх опонентів. Або свої, власне, наскільки вони ефективно розносять, наскільки швидко і наскільки які ЗМІ швидко підхоплюють інформаційну хвилю. Ну і може дійсно там якісь інші угруповання в самому Кремлі, ну, намагаються от якось також свої перевірити сітки, свої перевірити можливості і подивитися, як вони в разі чого зможуть швидко доносити свою версію того, що відбувається в Росії. Але яка б версія не була, це лише от три я назвав. Нам з вами, повторюся, розслаблятися не потрібно. Так, пане Олександре, на кого, власне, це все було спрямовано в першу чергу? На російське суспільство, на українське чи на західний світ? На кого це спрямувало точково найбільше? Ну, знову ж таки, це було в одному телеграм-каналі. Людина, яка, ну, капіталізує себе такими екстравагантними, епатажними заявами, і вона їх постійно робить. Тобто вона робила спочатку заяву про те, що Путін смертельно хворий, тепер вирішила от таким чином. Далі жодним разом його ж не можна якимсь чином, ну, сказати, що ти не правий. Він каже, ну така, чому я не правий? Він помер, а це вже двійники. А як ви можете мені довести, що це не двійники? Відповідно, ну, це цей хайп, який з одного боку людина одна продукує, але всі інші намагаються в своїх цілях його використовувати. Адміністрація президента може доводити до абсурду будь-які чутки про смерть Путіна і маргіналізувати їх. Ну, подивіться, якісь фрики про це кажуть, і це постійна неправда. ФСБ може перевіряти роботу сіток. Хтось, ну, якась з башт Кремля, так само може перевіряти свої сітки телеграм-каналів. Але, знаєте, це ще одна, до речі, гарна ілюстрація того, наскільки телеграм проник в наше життя, і що одна помийка може, ну, такий резонанс влаштувати не лише в телеграмі, але й от в таких поважних і традиційних ЗМІ. А чи може такі вкиди, вони, так би мовити, промацати протестні настрої у російському суспільстві якимось чином? Не в російському суспільстві, а, власне, в елітах. Але, власне, от друга версія – це промацування ФСБ. Але я думаю, що після Пригожинського бунту зараз ніхто на це не піде, і ніхто, всі будуть дуже обережні, і тим більше, якщо це чітко йде, чітко зрозуміле джерело – один телеграм-канал одного політолога, який постійно кричить про те, що Путін там смертельно хворий або вже помер. Відповідно, я думаю, що таким чином зараз це не зможуть промацати, оскільки після Пригожинського бунту ситуація дещо змінилася в Росії. Пане Олександре, Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, висловився щодо ймовірних припущень про смерть там або погане самопочуття воєнного злочинця Путіна. Він сказав, мовляв, це може бути використано для початку офіційного передвиборчої кампанії Путіна, або, як то кажуть, там виборів, якщо немає, то цього процесу легітимізації абсолютної монархії, так, Російської Федерації. Загалом, нещодавно з'являлася інформація, що якраз на початку листопада мають оголосити про те, що Путін іде на ці вибори. І чи, ну, можемо ми розглядати одну з версій, що це теж певна складова оцього передвиборчого процесу, або Кремль може просто використати цей інформпривід, щоб, не знаю, там наступний ролик ми побачимо, як там, не знаю, Путін тягає залізо в спортзалі чи знову їздить верхи з голим торсом? Ну і цікаво, що знаєш, як це працює, тому що ну, він воскрес умовно, і через це повинні за нього проголосувати, чи як?
Насправді, те, що так розійшлася ця інформація, і те, що от ми так з вами жваво це обговорюємо, причому це вже не перший тиждень, це вже другий тиждень, та, ми обговорюємо, воно перетекло з минулого тижня в цей тиждень, цей вкид, і чітко розуміємо, хто це вкинув. Це якраз свідчення того, наскільки ця передвиборча кампанія, наскільки вона є відмінною від інших кампаній в Росії президентських. Тобто півроку залишилося до виборів, да, до березня 24-го року, і жодної навіть видимості інтриги, навіть не те, що інтриги, але якийсь має бути драматургія. Ну добре, так, всі розуміють, що Путін виграє ці вибори, але ну якісь йому мають бути опоненти, і подивіться, жодних опонентів. Ну он Явлінський нещодавно в Кремль приходив. От так, так, от і лише якраз це я хотів сказати, ще чутки, що Явлінський приходив в Кремль, щось там домовлявся, але це навіть у, ну скажімо так, умовно опозиційно налаштованих політиків російських, воно також ну жодної... Да, реакції, крім посмішки, не викликало. Тобто жодної драматургії, жодної, тобто тиша. І відповідно на цьому фоні ми будь-які вкиди, будь-які чутки обговорюємо, я думаю, так само, як і обговорюють це в Росії, оскільки повна зачищеність, повна така, ну, заціпеніння політичного життя в Росії. Воно і до того було дуже жвавим. Але ми бачимо, наскільки ця ситуація, я думаю, також Пригожинський заколот на те ж також вплинув, що жодних всі бояться якихось рухів і чекають, коли їм буде спущено, як діяти. Там, хто буде формальним опонентом, хоча б формальним і хоча б, щоб його авторизували. Коли це все почнеться? Жодних тілорухів ніхто з політичних, ну, умовних гравців в Росії не робить. Всі чекають відмашки. Пане Олександре, ваші колеги із КМІС нещодавно проводили дослідження з приводу того, що 44% українців, більшість, дізнаються інформацію саме завдяки телеграм-каналам, дізнаються звідти новини. Які ви ризики, які ви загрози бачите в тому, що українці почасти довіряють анонімним телеграм-каналам і, безумовно, коли в них шириться подібна інформація на кшталт таких вкидів, вона має негативний ефект. Що, які ризики через це у нашому суспільстві можуть зростати? Ризики, в першу чергу, через те, що телеграм дуже сильно проник в наше життя, через те, що він дуже, ну, швидко розповсюджується інформація. Ми пам'ятаємо навіть початок війни повномасштабної, тобто перший стрибок був в 2014 році, коли всі, навіть люди, які традиційно не користувалися інтернетом, почали намагатися там знайти інформацію. Це був перший стрибок. І у 2022 році другий дуже значний стрибок. Ну, ми пам'ятаємо, всі, хто не пішов перші там дні, не записався, і в нього просто не було часу на це, всі сиділи просто в телеграмі і дивилися, що ж там відбувається, просто не відлипаючи. Відповідно, дійсно, телеграм, він дуже швидкий, оперативний, і, ну, фактично там можна його не закривати і просто читати постійно новини, постійно нові. З іншого боку, основний, і відповідно, він дуже сильно проник. З іншого боку, росіяни не використовують лінійну пропаганду, таку кондову. Це дуже небезпечний такий меми, вони смішні, але небезпечні, що росіяни недолугі в своїй пропаганді, її легко читати. Насправді росіяни використовують пропаганду не за, а проти, постійно на розколи, постійно не говорячи про те, що от ми за Росію, а ми проти чогось, проти ЛГБТ, проти, не знаю, проти якихось там попрань сім'ї традиційної, проти корупції, проти вороватих депутатів і так далі, і так далі. На розкол, на зрив мобілізації. От дивіться, ці ТЦКшники, вони зажерлися і самі не хочуть воювати, хай там син якогось депутата воює. Все це робиться для того, щоб зірвати мобілізацію, для того, щоб зірвати довіру, знизити довіру до політичного, до військового керівництва країни. Тобто постійно проти. І все це робиться
постійно, як легко розрізнити пропаганду, як легко розрізнити спеціальну інформаційну операцію. Це завжди апелювання до емоцій. От у нас з вами дуже сильно, ми всі хотіли, бажали б здоров'я в лапках Путіну. І всі б дуже добряче хильнули, якби він справді помер. Оця ця апеляція до емоцій, а не до раціо, оце найперша і дуже така ну, гарна риса, чітка риса пропаганди і операції, які проводяться. А оскільки, як ми почали нашу розмову з того, що Телеграм дуже сильно в наше життя проник, дуже легко розганяти ці інформаційні операції, ці тези, ці пропагандистські якісь кампанії. З одного боку, у нас він постійно під рукою, є звичка його перевіряти, з іншого боку, закидається щось, що одразу зачіпляє нас, одразу, що привертає увагу, одразу, що викликає емоцію і штовхає нас на якісь, ну, не те, що діє, на якісь емоції, які слідуються цим. Що ж, пане Олександре, будемо пильнувати і надалі. Хто знає, можливо, ми з Олексієм повідомимо коли-небудь в ефірі дійсно ту новину, яку хочуть почути всі українці. І це буде не фейк. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Дякуємо вам. Ну, а якщо ви дивитеся нас на YouTube, можете в коментарях залишити свої побажання для воєнного злочинця Путіна на фоні новин про його імовірну смерть або занедужання. Буде цікаво почитати. Рухаємося. А ми вам розповімо про те, які побажання залишають Збройні сили України для наших ворогів за допомогою наших західних партнерів. США поставлятимуть Україні більше далекобійних ракет «Атакамс» і робитимуть це на постійній основі. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, це прямий результат домовленостей між президентами Володимиром Зеленським і Джо Байденом. У Пентагоні наголосили, що Україна має застосовувати ракети «Атакамс» виключно у межах своєї суверенної території. Сполучені Штати Америки та Україна продовжать консультації з партнерами та союзниками для забезпечення країни усім необхідним для захисту від російської агресії. Отримати ракети дальністю 300 кілометрів Україна може вже у січні. Про таке стало відомо журналістам «Голосу Америки» від високопоставленого джерела у Генштабі. Нагадаю, раніше головнокомандувач Збройних сил показав перші запуски американських ракет «Атакамс» великої дальності. Вдарили по військових аеродромах в окупованому Бердянську та Луганську і знищили тоді 9 вертольотів, спецтехніку, пускову установку, протиповітряної оборони та склад боєприпасів. Про те, які перспективи відкриваються перед силами оборони України та до чого варто готуватися окупантами з новими поставками Україні далекобійних ракет «Атакамс», будемо говорити сьогодні з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни, майором запасу. Пане Олексію, дякую, що традиційно знаходите для нас час. Доброго дня. Як вважаєте, пане Олексію, до слова, оці цілі, які, про які ми тільки-но говорили, ми про перспективи зараз поговоримо, так? Про яку стратегію, скажімо так, сил оборони можуть вони свідчити? Аеропорти Бердянськ, Луганський – це вже далеко не вперше. Ще до постачання «Атакамс» ми бачили, що саме летовища сили оборони, скажімо так, до них мають певну прискіпливу увагу. Ну, які можуть бути цілі для, ну, відносно далекобійних ракет, бо ракета, яка летить на відстані 165 і навіть 300 кілометрів, по міжнародній класифікації це ракета малої та середньої дальності. Тобто не можна вважати її далекобійною. Ну, для нас вона далекобійна, тому що відносно далеко може летати. Що, які об'єкти вона має вражати? Ну, звісно, це має бути литовище, це має бути склади, ну, скупчення. Це має бути, давайте нашим глядачам пояснимо, певне скупчення, так? Це ж касетні боєприпаси, тобто падається. От, будь ласка, можете це пояснити? Так, да, тут головне, що це навряд чи таку ракету можна з касетними зарядами, ну, в залежності від модифікації ракети, їх може бути або 275, і ці ракети літають на 300 кілометрів, або 950, воно літає на 165, ну, звісно, тому що більше контейнер, менше топлива в неї можна заправити, вона не так далеко може полетіти. Касетними боєприпасами, суббоєприпаси, які знаходяться всередині, вони розлітаються на відстань до, ну, умовно, квадратний кілометр. Чому умовно? Тому що цей контейнер підривається в повітрі, і в залежності від висоти, на якої він підривався,
відносно буде більше захоплення території, але не так щільно. Якщо менше відстань, то він буде менше, ну, нижче він буде менше площа, але буде велика щільність. Щільність потрібна для боєприпасів 1,5 метра, більше не треба. Тобто таким чином розраховувати, на якій висоті запрограмувати, щоб ця ракета підірвалася. Що можна ці ракети знищити? Літаки, взльотно-посадкові смуги. Щось таке, яке не потребує великого вибуху з проникненням всередину, як там крилаті ракети певні, як Штормшедом в тому числі. От будівлю, наприклад, таку, яку знищила Штормшедом, касетним боєприпасом, навряд чи можна знищити. Штаб військово-морських сил Росії. Штаб військово-морських сил, хіба що можна пошкодити. Так само, як і човен підводний, який зруйнували, або човен, великий десантний корабель. Тому це не специфічно, це ракети, які використовуються для таких цілей. На велику відстань накривається це доволі велика територія, і там нищиться те, що там знаходиться. Чи можна її знищити одразу Кримський міст? Ні, не можна. Ви випереджаєте ймовірне питання, яке виникло у наших глядачів. Ну, всі точно це мали. Але є інше, тут окремо. Можемо про це далі поговорити, про те, що відбувається останнім часом з незаконно побудованою переправою, але трошки згодом. До нашого ефіру зараз долучається Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Вітаємо вас, пане Вікторе. Вітаємо. Ми обговорюємо, наскільки зміниться ситуація на полі бою завдяки ракетам, атакам на 300 кілометрів, які ми зможемо отримати. І тут хотілося б спрогнозувати, як діятиме ворог, на вашу думку. Що вони почнуть робити? Наскільки далеко ми зможемо їх відкинути? І чи відтягнуть вони всю свою техніку максимально подалі? Наскільки? І наскільки це ускладнить їм життя, щоб атакувати нас з окупованих територій? Ситуація така, що, по-перше, я не вірю, що у нас там їх буде дуже багато. Я думаю, що нам так само їх будуть давати дуже обмежену кількість, не більше там 20. Так а чому? Якщо їх, вибачте, пане Вікторе, от одразу, так? Я просто цю тезу тут чую не вперше. Їх достатня кількість, нам пояснювали це, ні? Добре. Пане Вікторе, тоді продовжіть, потім до цієї тези повернемося. Достатня кількість – це 4 тисячі штук, їх всього в Сполучених Штатах. Одна штука коштує $1 мільйон. От нам і будуть давати. Я не кажу, що нам їх взагалі не будуть давати. Якщо ми їх використаємо і доведемо, що ми їх використали ефективно, я думаю, що запаси будуть постійно поповнюватися. Це, розумієте, якщо б там зразу, приїхало 500 штук, і ми зразу одним залпом там накрили всю Росію, це зрозуміло, щоб це кардинально змінило ситуацію на фронті. А так ми просто будемо мати можливість точечно бити по тих об'єктах, які ми чітко визначили і підтвердили. І це буде грати не стільки військову, стільки морально-психологічну, в першу чергу, таку напругу для ворога. Це раз. По-друге, вона справді здійснить революцію в їхній логістиці, тому що вони будуть змушені щось думати, як було з Хаммерсами, коли вони відтягнули все, що можна, на 90 кілометрів. Зараз вони змушені будуть думати про відтягування цього плеча логістики на 150-200 кілометрів. А це критично для їхнього забезпечення. Вони дуже залежні від залізниці. І якщо порахувати, що залізниця, не так багато тих вузлів залізничних, де вони можуть розвантажуватися, і відповідно, де вантажівки можуть виїжджати, то рейс вантажівки на 90 кілометрів і рейс вантажівки на 180 кілометрів, це ж виходить, треба або в два рази більше вантажівок, або два рази менше буде рейсів. Тому менше буде боєприпасів, або, якось їм треба виходити з тої ситуації. Тобто це дуже величезні проблеми для них, і вони їх хочуть, не хочуть, а вони змушені будуть вирішувати. Для нас це можливість в черговий раз зменшити інтенсивність обстрілів і можливість відтягнути, особливо те, що стосується логістики і забезпечення аеродромної інфраструктури. Тобто я так думаю, що літаки і гелікоптери, вони змушені будуть тримати навіть за межами України.
Так, пане Вікторе, тобто ситуація така, що інтенсивність обстрілів може зменшитись завдяки цьому, через те, що їм доведеться відтягнути свою тактичну авіацію, вони не зможуть так просто наносити удари по мирним містам. Я думаю, що їм дуже важко використовувати авіацію, особливо тактичну авіацію, безпосередньо на лінії фронту. Вона змушена буде тримати її за 200-300 кілометрів від кордону з Україною, від лінії зіткнення. І в першу чергу найбільша проблема – це гелікоптери. Гелікоптери, які перебувають буквально біля фронту, вони ж використовуються для якихось постійних атак. Отримана інформація, підняли гелікоптер, здійснили атаку. А якщо гелікоптер знаходиться за 200 кілометрів, то ціль може бути або переміщена, або зникнути. І ефективність гелікоптерів буде в рази зменшена. Тому є багато факторів, які будуть впливати на тактичні можливості ворога. Пане Вікторе, до вас ще питання, як до людини, яка точно знається на роботі спецслужб. Ми пам'ятаємо, після візиту до Америки президента України Володимира Зеленського, трохи, не сказати, що в розпачі, але, певно, розчаровані були частина українців, які чекали, що в публічній площині з'явиться інформація про офіційну передачу Україні ракет атакам. Врешті ми цього не побачили, а побачили ці ракети вже на фронті. Так? До чого ця була секретність потрібна? Саме для того, щоб ми і побачили після того результат про враження літовищ у Луганську та Бердянську? Будь-яка інформація, яка стосується фронту і використання нового виду озброєння, потребує тиші. Ви бачите, що ми мали цілі. Вони були відфіксовані, задокументовані. І ми чекали ракети якраз для такого демонстративного показу. І ворог відчув повноту цього удару. Якщо б ворог розумів, що їдуть ракети, я думаю, що вони би на випередження могли чи відтягнути цю техніку, чи якось забезпечити її прикриття, розточити її, і ефективність удару була б не така. А так ми показали і то, що ми можемо тримати секрети, і то, що ми можемо використовувати техніку, яку нам передають наші партнери, ефективно, і отримали той результат, який отримали. До речі, вони були показані в списка допомоги Сполучених Штатів як касетні боєприпаси. Просто не розшифровував, за які касетні боєприпаси. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а скільки все ж таки залишилося доступних цих ракет? Я так розумію, що не так багато, як би нам хотілося, і не так багато ми можемо отримати. Але це офіційна кількість. Давайте тут підкреслювати. Я думаю, що ця кількість може відрізнятися. Ні, я думаю, що в Сполучених Штатах так не робиться. Хоча, хто зна. Є офіційна інформація. То, що 4 тисячі ракет виготовлено, це різних ракет, і осколочно-фугасних, і касетних, і 300, і 165 кілометрів. Але по офіційним даним, найбільше ракет – це першого класу. Перші ракети, які були зроблені, це саме на 165 кілометрів. З суббоєприпасами 950, там М-74, вони звуться, штук всередині, і от таких орієнтовно 1300 в них на сьогодні перебуває. Ракет, які, наступні модифікації, скажімо так, де була зменшена кількість паливних баків, якщо можна так сказати, умовно. Тобто за рахунок нібальної кількість бойового заряду, майже втричі, більше ніж втричі, за рахунок цього ракета змогла летіти далі, але таких ракет в них трошечки більше, ніж 500. До речі, треба... Чому про Керченський міст? Тому що ці ракети не мають високої точності, так зване ймовірне кругове відхилення. У ракети на 165 кілометрів воно складає до 200 метрів. Тобто від точки, куди вона спрямована, вона може відхилитися на 200 метрів. Але це не принципово, бо касета розривається, і вона накриває все одно цю площадь. Ракета на 300 кілометрів, вона більш високоточна, там менше 100 метрів, ймовірно, кругове відхилення, але теж воно є, не вона касетна. І таких, 550. Ракет, які стріляють на 300 кілометрів, але мають вже не касетну, а осколочно-фугасну бойову частину, і вони мають ймовірне кругове відхилення менше 3 метрів,
Тобто це високоточна ракета, і от такою ракетою можна нищити бункери, мости, інші такі цілі. Але таких ракет в них трошечки більше 200. Тому можна порахувати, прикинути. Отут можна погодитись з паном генералом про те, що дійсно ракет на 165 нам можуть придати, ну, навіть декілька сотень, можливо. Ракет на осколочно-фугасних на 300, ну, декілька десятків, а високо, ну, скажімо так, високоточних осколочно-фугасних на 300 кілометрів, я думаю, декілька одиниць. Приблизно, ну так, якщо виходити з логіки постачання нам цих боєприпасів, то швидше за все так і буде. Ну тут же треба ще, от ми ж звернули увагу, що ми пообіцяли, виконуємо свої обіцянки, не влучати, не стріляти цими ракетами по території Російської Федерації, навіть якщо там знаходиться пускова установка, наприклад, «Іскандер», за 2 метри вглиб Російської Федерації, ну, території, тобто, ну, умовно, там, за декілька метрів від кордону, ми все одно не маємо права стріляти, бо такі наші, ми взяли на себе такі обов'язки, такі умови наших домовленостей. Тому, закінчуючи думку, ми спілкуємось з Генеральним штабом, з військовими, скажімо так, Сполучених Штатів, блоку НАТО, і коли ми просимо певну кількість ракет, вони запитують нас, які цілі ми збираємось вражати. Тобто дайте, щоб було просто багато, ну так воно не спрацює. Ми маємо прописати, що це в режимі повної секретності, топ-секрет, що оце ми плануємо знищити. Тоді, розуміючи, що деякі щось не влучать, щось росіяни можуть перехопити, значить, ну, передадуть стільки, плюс невеличкий запас. Просто дайте багато, ну так воно... Це ж не, ну, так воно не працює. Це трошечки інший рівень взаємовідносин, там прораховується, обґрунтовується, а так дайте щонебудь, ну так воно. Пане Олексію, давайте розбиратися, чи можуть росіяни збивати атакамси. Можуть, тому що можуть. З чого? За 400? Ну, да, можуть, звісно, можуть збивати, але судячи з того, ну, Петрі точно би збив цю ракету. Вони анонсували свій С-400 Тріумф як. Ну, він переважає Петріот тільки в ціні, десь на 20%. У всьому іншому, ну, важко сказати, чи може він перехоплювати такі балістичні ракети чи ні. Згідно тактико-технічних характеристик, може. По факту, поки що не перехоплював. Ну, ми ж пам'ятаємо кінжали, які, як вони казали, росіяни не можуть бути знищені сучасними, навіть перспективними засобами протиповітряної оборони. 7 кінжалів одночасно на Київ, і всі були знищені. Ну, тобто, і в результаті ці люди, які розробляли цей кінжал, зараз у в'язниці, наскільки я розумію, в Російській Федерації, бо щось вони там набрехали. Так само може бути з Тріумфом. Вірити в те, що він може... Ну, подивимось, поки що таких випадків, щоб вони щось перехопили. Ну, давайте так, от ця ракета «Атакамс», вона чимось... Ну, можна привести аналог, умовний аналог, це російський «Іскандер». Тобто, «Іскандери» ми збиваємо «Петріотами». До цього іншими засобами протиповітряної оборони, ну, ми були не здатні їх знищувати. Зараз, чи зможуть росіяни своїми С-400, які начебто мають ці ракети знищувати, ну, навряд чи, бо поки що вони... Зараз є ремарка у пана Віктора Ягуна, давайте зараз ми почуємо, він хоче, можливо, заперечити, або може погодитися з вами. Я не думаю, що щось тут можна заперечити, ми начебто все так... обережно. Все нормально сказано, я просто мав на увазі, що ситуація складається таким чином, що навіть ті ракети, які на 300 кілометрів, ми виходимо за межі України, і справді використання їх в межах України, знаєте, воно вже таке, ну, в межах законних кордонів України, воно настільки воно буде ефективним. Ну, але ж, пане Вікторе, ми не можемо покривати цими атаками з повністю територію, наприклад, окупованого півострова. От чому саме таку дальність вирішили партнери от надати Україні? Ну, ми розуміємо, що ми одну з тез вже проговорили, так, щоб убезпечити, скажімо так, Росію від ударів, так, яким... Як ви вважаєте, які можуть бути ще причини? Я не почув запитання, бо мені ви дивіться, ну, відстань у 165 кілометрів дальність ракет, вона не покриває повністю всю територію України законно. Наприклад, є ну, південь окупованого півострова, туди наші ракети, вже наші ракети «Атакамс» не доб'ють. От чому, окрім, є чи є ще інші причини, чому саме така дальність обрана, окрім тієї, яку ми вже назвали, щоб Україна раптом не нанесла удар по території Російської Федерації? Я думаю, виробництво цих ракет. Зараз запускається нова партія виробництва, і при отриманні
нової партії, її заміщають тою, що передають Україні, і Україна отримує те, що пообіцяли. Тому все залежить від виробництва. Як воно буде запущено в Сполучених Штатах, як воно буде швидко підготовлено для заміни на складах. Я не вважаю, що проблема в політиці, вже, я думаю, що політичні моменти вже всі закриті. Це тільки в таких технічних моментах. До нашого ефіру долучається зараз Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України в 2004-2015 роках. Вітаємо вас. Вітаємо. Да, вітаю, студія. Дякую, що запросили. Пане Іване, ми тут обговорюємо технічні можливості американських ракет «Атакамс». І ми задаємося питанням, насправді, чи можуть якісь українські розробки і українська ракетна програма стати аналогами «Атакамс»? Можливо, це буде «Грім»? Ох, яке питання у вас непросте. Насправді ми не знаємо, це ж державна таємниця, хай вона залишається державна таємниця. Навіть якщо такі є розробки, хай розробляють, не будемо давати росіянам жодного приводу впевнитися, що в нас є такі системи. Це ж, дивіться, провокує одразу наступну реакцію. Як тільки вони дізнаються, що у нас є такі розробки, вони починають активно шукати їх, задіють своїх людей на території України, коригувальників, там, освідомителі, да, які повинні відслідковувати, шукати, з'ясовувати, де саме розробляється, а потім по цим місцям будуть наноситься удари. До речі, пан Данілов декілька тижнів тому сказав, що так, у нас є своє власне виробництво. Здається, він казав про ракети, да, але нам довелося його перенести за межі України, бо нещодавно туди був приліт російських там ракет, шахедів. Тобто ми розуміємо, що туди поцілили росіяни. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, якщо такі розробки є, то вони повинні бути серійними, і тільки тоді вони будуть дійсно класними, влучними для нас. Якщо це просто експозиція одного зразку, да, показали, по Хрещатику провезли його, а серії немає, то який сенс? Ну, пане Іване, а тоді як бути з виробленням з українським ВПК, в тому числі з нашими партнерами в спільній роботі, тому що ж ми знаємо, що німецький концерн Rheinmetall та колишній Укроборонпром уже об'єдналися і говорять про те, що будуть на українській території виробляти бронетехніку. Наскільки це можливо, як можна убезпечити таке виробництво, які є варіанти, ховати його під землею, чи все ж таки доцільніше, на вашу думку, було б робити це за кордон? Ну, це було б доцільно робити ще до 2021 року, да? Там, ну, або ще раніше. Тих реалій, які зараз, да, у нас. Ну, не секундочку, якщо ви запитали, кажу зараз так. Дивіться, Rheinmetall взагалі, він сказав, окей, ми готові у вас працювати. Вони не сказали, де саме буде. Це буде Центральна Україна, Південна, Західна Україна. Росіяни одразу почали погрожувати. Ах, так, тоді це стане для нас там законною здобиччю. На що мені дуже сподобалася відповідь генерального директора Rheinmetall. Він сказав, окей, добре, приймається ваш виклик, ми будемо захищатися продукцією власного виробництва. Тобто вони будують завод на території України і будуть захищати його власними системами протиповітряної оборони. Просто уявіть собі, да, рівень маркетингу просто, ну, там Бог, да, там ще б, ну, воно спрацювало, але так, дійсно виглядає круто. Заява. Ми самі... Ну, більше маркетингова, да, заява. Ну, немає ж, я важко уявляю, що в них є приватна армія, не знаю, яка має свої системи протиповітряної оборони, які будуть захищати конкретно це виробництво. Ну, вони можуть поставити їх, вони можуть поставити, надати, скажімо так, це буде власність не України, а оперувати будуть українські військові. Ну, це як варіант. Але дійсно, поки що звучить дуже-дуже інтригуюче. Подивимося, як воно буде в реальності. Може, тут скоріше, скажімо так, сподівання, що Росія не наважиться нанести удар по такому виробництву, наприклад, німецькому особливо? У турецькому, турецьке виробництво, коли аналогічні заяви звучали компанії Байкар, то росіяни взагалі проковтнули, сказали, ну, це ж турецький бізнес, хай що хоче, то й робить. Хто ми такі, да, щоб вказувати турецькому бізнесу? І розуміло, що про турецьке виробництво атакувати його мова не йде. Про німецьке, я думаю, що спробують, мабуть, атакувати там шахедами і талмасами своїми, і ракетами, я думаю, що спробують. Але от захищатися, це дійсно вже друга справа, це важливо.
Пане Олексію, яку роль у підсиленні українського ВПК відіграють приватні компанії українські? Тому що да, ми говоримо про державний концерт «Укроборонпром», про державну ракетну програму. Але дивіться, є ще й приватні компанії, яких ми максимально хочемо долучати. Що вони можуть робити? Я так розумію, тут йдеться більше не про ракети, а про дрони, наприклад. Та не тільки про дрони. Є розробки для по стрілкової зброї, по автоматичній стрілковій зброї, по певним таким платформам, які переміщують кулемети, там шабля, так ми чули про цей комплекс, він ще треба його досконалювати. Звісно, це щось не пов'язане з дуже потужним технологічним виробництвом. Що мається на увазі? Ну, виробляти, наприклад, снаряди, навіть дуже вправний слюсар 6-го розряду буде цей снаряд витащувати дуже довго. Тобто це ну, нерозумне використання ресурсу. А багато людей хочуть долучитися до певних виробництв, до певних ну, до виробництва зброї. Не тільки донатити на нашу армію, а ще щось, що вони вміють робити власноруч. І дуже добре, що ми почали, ну, країна почала активно співпрацювати з приватними людьми, з приватними компаніями, і багато чого зроблено приватними, знову ж таки, людьми, компаніями, і вже в нас використовується на полі бою. Це, по великому рахунку, досвід провідних країн, цивілізованих в Сполучених Штатах, так само, ну, не тільки великі компанії отримують державне замовлення на виробництво літаків чи якоїсь серйозної зброї, так і у нас. Ну, навряд чи можна уявити, щоб, ну, наприклад, ракету чи танк могла зібрати якась приватна невеличка компанія. Швидше за все, ні. А от БПЛА, от щось таке не дуже велике, платформи для перевозки поранених, наприклад, і так далі. Це цілком під силу. От в Сполучених Штатах, наприклад, деякі речі, які зробили невеликі приватні компанії, вони стали на озброєння і навіть вони передавали нам ці речі вже як те, що виробляється постійно. В нас ну, компанії, єдине, що тут є певна проблема, що бажаючих долучитися багато, і деякі комісії, яка приймає, там, ну, мені цих людей відверта шкода, бо приходять люди з такими пропозиціями, я просто бачив деякі пропозиції, це просто жах. На це страшно дивитися, але людина впевнена, що це буде добре працювати, і треба обережно цій людині пояснити, що воно працювати не буде, щоб її не образити, бо починаються одразу думки, що його хочуть якось там не дати йому там зробити. Ну, наприклад, дві речі так. Ну, просто, щоб люди в ці свята вірять. Перше, це БПЛА, але з крилами, які може махати крилами, як птах, і сідати на лінії мережі. На мережі, да, на провода. Ну, і БПЛА у формі літаючої тарілки, який може рухатись в будь-якому напрямку, практично без інерції. Ну, я з цими людинами довелось поспілкуватися, з цим автором, я говорю, почекай, ну от воно летить, де кінетична енергія, там ми ж в школі навчалися. Як воно може миттєво зупинитися і полетіти в бік? Ну, вона ж кругла. Ну, я розумію, про що ви говорите, пане Олексію. Давайте ще про розробки трохи далі. Про систему протиповітряної оборони зараз поговоримо детальніше, про наші досягнення в, скажімо так, в передчутті зимового сезону. Пане Вікторе, от ми розуміємо, що у там, скажімо, просунених у військовому плані країнах система протиповітряної оборони, вона складається не лише з можливостей, наприклад, збивати ракети, які летять по території держави, а й наносити удари по пунктам, звідки ці ракети випускають. От я пам'ятаю, як головнокомандувач Залужний, він говорив про те, що ми налаштували наш ВПК таким чином, щоб мати змогу наносити удари по території Росії по воєнним об'єктах, і ми ні в кого питати, мовляв, не будемо. Ми бачимо активні атаки безпілотниками, за них відповідальність або беруть сили оборони України, або ніхто, і ми розраховуємо, що це певні дружні до України сили. Втім, своїми об'єктами частіше за все обирають або нафтопереробні заводи, ми бачимо, що є атаки на аеропорти. Втім, скажімо так, от по місцях саме запуску ракет,
про що говорив, наприклад, і наш головнокомандувач. Ну, скажімо так, ці випадки поодинокі. От про стратегію нанесення ударів по території противника. Ми бачимо, в нас є засоби, які ж цілі обирають сили оборони, і, скажімо так, у якому напрямку, на вашу думку, варто було б рухатись? Ну, насправді треба розуміти, що основна маса тих речей, які, про які ви тільки що сказали, які можуть стріляти по нас, вони мобільні. І вони переміщаються. І, на жаль, в нас, ну, якщо є інформація, то її треба в режимі реального часу підтверджувати. І переміщення цих установок дуже важко відслідкувати. І наші безпілотники, якщо і б'ють, то от минулої ночі вони, наприклад, вдарили по зенітно-ракетному дивізіону там, чи що там, підрозділ в Криму. Тобто ми чітко розуміємо, що це ті, що прикривають Крим від наших безпілотників, і ми таким чином знищили той підрозділ, який, ну так, умовно стаціонарно стояв на одному місці. Його виявили наші партизани, ми його зафіксували, вночі пішли дрони і ліквідували. Тобто якщо б ми працювали в тому напрямку, я думаю, що це було б так само ефективно. Але треба розуміти, що ті ракетні комплекси, які б'ють по нас, вони іскандери, вони мобільні, вони сьогодні тут, завтра там, і важко визначити, куди дронам летіти. Якщо буде така інформація, я думаю, наші точно не будуть приховувати і вдарять по ворогу. Але основна біда і в тих, хто запускає шахеди, це так само мобільні комплекси, вони то з одної сторони, то з другої переміщаються, вони не перебувають на одному місці. І коли вони запускаються, вони так само в різний час з різних боків. І ракети крилаті, які літять по нас, то вони летять з літаків, які в повітрі. Ми поки що їх дістати не можемо. Але по аеродромах, там, де вони базуються, ми вже били. Тобто, я так розумію, що це завдання наш генеральний штаб розуміє. І він по мірі надходження інформації і можливостей реалізовує цю інформацію. Дякуємо, пане Вікторе, що допомагали розбиратися. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Дякую, пасибі. Дякуємо вам. А я б хотіла поговорити про те, що мистецтво війни і війна – це, в принципі, завжди бути на крок попереду свого ворога, бути кмітливішим за свого ворога і, можливо, десь в якихось моментах вигадливішим, щоб він не очікував якихось несподіванок. Мистецтво так? війни – це обман. Мистецтво – це обман, але такий, знаєш, філігранний. Давайте цікаву інформацію зараз розповім. Франкенштейн по-сучасному. Сполучені Штати створили нову систему ППО «Франкенсам», яка має посилити протиповітряну оборону України вже цієї зими. Фахівці змогли поєднати передові ракети «Земля-повітря» західного калібру з переобладнаними пусковими установками радянських часів. Про це повідомили в «Нью-Йорк Таймс», і випробувати ці новітні системи, випробування будуть проходити протягом кількох місяців, і вже до кінця осені вони будуть на озброєнні Збройних сил України. І тут пана Івана Ступака хочу я запитати, як ви вважаєте, наскільки ця зброя може бути ефективною, і як вам таке неординарне рішення? Ну, да, ви задали мені питання, яке більше доречно було задати військовослужбовцю протиповітряної оборони, який знається, або ракетнику. Ну, давай так, з тих знань, що в мене є. Да, тих знань, які в мене є. Американці дадуть нам ракети, які модифіковані для використання на старих радянських зразках комплексів протиповітряної оборони БУК. Да, от БУК у нас є, ці комплекси, а ракет у них вже немає. І ось це скомпільовано таким чином, щоб американське озброєння поставити на радянське озброєння і назвали його таким Франкенштейном, і можна його використовувати. Дуже сподіваюся, що воно у нас запрацює, бо у нас на складах є, називалося, декілька десятків одиниць цієї системи, які простоювали саме через те, що до них не було ракет. І ось зараз такий апгрейд, він дуже доречний, я сподіваюся, що він запрацює. Ну дивіться, ця війна показала, що багато чого неможливого можна зробити. Неможливе – можливо. Наприклад, це компіляція, це вдосконалення запуску з старих радянських літаків сучасних ракет «Шторм Шедоу». Працює.
протиповітряна оборона, да, здавалося б, у нас це все було на початку війни старе, радянське, десь модифіковане. Нам казали, так, хлопці, ну взагалі, ну у вас, ну не можна об'єднати сучасний Захід на ось старе, оте, що є в Радянському Союзі. Ні, все працює, це як, не знаю, це як ковдра бабусина, да, там десь там різні латочки, там різного кольору, різної форми, різного розміру, але вони все працюють. Об'єднано в єдину мережу, і протиповітряна оборона працює. І старі комплекси радянські, і пострадянські, щось є у нас, і американські, і французькі, і німецькі, все працює. Пане Олексію, ви можете з практичної точки зору, скажімо, пояснити, як можна використовувати цього Франкенштейна? Це не зовсім, він більше може про спецслужби розповісти, я так розумію. Там, ну от це так, знаєте, дуже так самовпевнено, що зробили навіть, нічого там навіть не зробили. По-перше, це робили вже в Ізраїлі. Вони використовували ці ракети Сі-Спероу як ракети протиповітряної оборони, навіть поставили туди ще додаткову ступень, ну, перша, що, яка цю ракету піднімає, далі вона там працює. Про що тут йде мова? У нас дійсно залишились кубовські навіть комплекси, буковські, які там, ну, десятки чи сотні, ну, сотні точно, ні, десятки, які стоять на складах. І що він, це радіолокаційна станція, ну, так, СУМ, так називаємо, самоходна установка розвідки наведення. І пускові установки, які там на кубі три ракети, на буки чотири. Вона захватить радіолокаційна станція. Це середні дальності, там до 70 кілометрів. Вона радіолокаційна станція захоплює літак, ну, повітряну ціль. Потім туди розгортається лафет в точку, де вони мають зустрітися. Умовно стартує ця ракета, Буковський комплекс, наприклад. І далі в повітрі вона вже починає, вмикається головка самонаведення, і вона вже по власній невеличкій радіолокаційній станції підсвічує ціль, ну, вже на прикінцевій ділянці польоту, і коригує трошечки, щоб ціль не змогла втікти, там, ухилити. Хоча, може, вони ухиляються, якщо це пілоти і літак, то протиракетні маневри, вона може, ціль може ухилитися, і тому стріляють двома, інколи трьома ракетами. Що, звісно, ці ракети виготовлялися в Радянському Союзі і зараз в Російській Федерації. Звісно, ми всі вистріляли, в нас більше немає, але радіолокаційна станція, вона гірше не стала. Тобто, виникло питання, чим можна стріляти? З'ясувалося, що, ну, ці ракети Буковського комплексу, вони мали розмір, я навіть маркування пам'ятаю, Буковські, 3М9, М3, ну, це таке. Я просто як навчався в училищі, так. Якось під цим комплексом. Ну, так смішно. Це було 100 років тому, ще в Радянському Союзі. І ця ракета має довжину, ну, плюс-мінус там, 5 метрів, щоб там не в деталях. Спару, Сі-Спару, морський горобець, має 3 метри в діаметрі. Тобто на лафет він і в ширину він менший, ніж ракета Дебуховська. Тобто туди можна приладнати. Задача була, це не така, слухайте, ну от зробили Франкенштейн, ну я думаю, що медалі ще комусь треба. Тобто просто переробили лафет, на якому лежали буковські ракети, адаптували його так, щоб можна було покласти, простіше кажучи, ракету Сі-Спару, щоб вона могла стартанути, і щоб сам лафет розгорнувся в сторону, де може зустрітися ракета з повітряною ціллю, і вона стартує по інерційній системі наведення, а на прикінцевому етапі вона працює по умовній, ну, по радіолокаційній системі наведення, простіше кажучи, тобто головка самонаведення цієї ракети вмикається, і вона сама шукає, і вона сама, ну, вже безпосередньо бачить цю ціль і її такує. Вона менше по розмірам, вона легша, ніж ракета Буковського комплексу, вона мають приблизно, вони мають приблизно однакову швидкість, там трохи більше 3,5 десь маха. Але завдяки тому, що ця ракета менше, вона більш маневрена, вона може робити більш круті, скажімо так, віражі, тобто важко від неї важче ухилитися. Ну і тому ж радянська ракета з її головки самонаведення, яка може там збоїти, яка може там щось не так зробити, це все ж таки більш сучасна ракета. Тому вважати, що це щось таке надзвичайне, ні. Це молодці. Це просто взяли. Це як, знаєте, як для, от у вас є, закінчились набої,
в автоматі, наприклад. Але ви змогли підібрати кулю, яка туди заходить, і з неї можна стріляти. Приблизно так. Це можна, це дуже примітивно, але можна так таким чином порівняти. Угу. Казати, що це щось таке надзвичайне. Цікаво. Ну, не треба бути. Ну, треба скромніше. Ну, не треба так. Пане Іване, тут ще питання, от до слова, якщо ми говоримо про виробництво на території України, так, зброї, ми говорили про це раніше. Ми розуміємо, що можуть активізуватися і представники ворожих спецслужб, зокрема, для того, щоб якимось чином завадити виробництво. Так, я розумію, що зараз, певно, теж йде певне полювання і на українських інженерів, і намагаються вирахувати, де це озброєння виробляється. От про цю протидію, наскільки, ну, ми, скажімо так, можемо бачити це публічно, ймовірно, у вас є певні інсайди, як у колишнього співробітника СБУ, щодо того, наскільки прогресувала, еволюціонувала українські спецслужби саме у протидії російським завербованим, там, не знаю, називайте це як хочете, агентам, шпіонам тощо, так, які стосуються от саме військово-промислового комплексу, цю сферу. Ну, давай так, от трішки в сторону, але от що є, да, наприклад, от сьогодні СБУ відрепортувалося про те, що затримали російського агента, який встановлював камери відеоспостереження, да, на шляхах Запорізької області для того, щоб враховувати переміщення української військової техніки, там, зброєння, каравани, вантажі. І окремо він шпигував, слідкував за обласним управлінням СБУ в Запорізькій області. І СБУ прямо пише, що внутрішня безпека відфіксувала зовнішнє спостереження за собою, вирахували цю особу, відслідкували його, де він проживає, відкрили стосовно нього кримінальне провадження, да, провели комплекс там таких технічних заходів, і телефон прослуховували, ну, швидше за все, я так що розумію, там є комплекс такий, і пошту ламали, і проникнення, можливо, було до житла. З'ясувалося, що він працює на російську розвідку. Це такий маленький-маленький приклад, але дуже такий показовий. Крім того, росіяни от намагаються завербуватися до лав армії дронів, да, для того, щоб отримати інформацію, де розміщуються оператори, де вони навчаються, в яких локаціях, щоб можна було ці локації уразити масштабно якимось ракетним ударом, знищити цих операторів дронів. І українці залишаються без очей, без ручок, без ножок, ну, майно фігурально. Плані і не можуть атакувати російські якісь цілі. Тобто росіяни працюють, от такі виробництва намагаються вираховувати, намагаються вербувати якийсь допоміжний персонал, не обов'язково якихось механіків. Можливо, це можуть, знаєте, як варіант вербувати людей, які привозять продукти харчування на виробництво. Да, от там, не знаю, капусту умовно, да, або морку привозять, вербують цих людей, там, а де розташовуються, да, куди ти привозиш це все. А можеш поставити там, не знаю, веб-камеру в ці локації, а десь поблизу. Або там датчик GPS підкинути на якусь вантажівку, яку там побачиш. Тобто, дійсно, росіяни працюють над цим. Дякуємо, пане Іване. Насправді, я думаю, що тут великий пласт роботи перед нашими працівниками спецслужб ще попереду. Дякую, Іван Ступак, військовий експерт, дякую. Колишній співробітник Служби безпеки України. У 2014-2015 роках долучався до нашого ефіру. Пане Олексію, давайте на завершення поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема, те, що відбувається під Авдіївкою, наступ Росії. На цьому напрямку призвів до надзвичайних втрат, до чи не найбільших за весь час зі сторони російської армії. Про це вже повідомляють і в ЗСУ, і британська розвідка говорила про це. Але, здається, вони не збираються зупинятися і готові перемолоти там ще більше своїх солдатів. Чи перекидають вони туди своїх військовослужбовців із інших напрямків, з яких саме і наскільки перспективними вони можуть стати для нас, і що буде за Авдіївкою. Бачите, ви навіть в питанні, правильно ставите питання, розуміючи, навіть може на рівні підсвідомості, що в них нема можливості перекидати всередині Росії, підтягувати резерви. Тому ви правильно сказали, дійсно вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Нема в них такої можливості перекидати з тилу Російської Федерації чи з сили та засоби, простіше кажучи, військовослужбовців та техніки. Переміщувати вони можуть, в них два великих угрупування. Ну, багато було розмов про Лимано-Купінське угрупування, там 100 тисяч більше людей, там 2 тисячі важкої техніки, 1100 танків і так далі. Ну, це ми, що, а приблизно таке саме знаходиться і біля Вугледару. Тобто от на Східному фронті два потужних угрупування росіян, це, ну, Лимано-Купінське і Вугледарська. Тому переміщувати, швидше за все, вони будуть все ж таки з Лимано-Купінського, начебто є така інформація, що туди переміщують, там вони створили резервну 25-ту армію, ну, тільки вона виглядає якось трошечки
не так, як армія, бо 17 тисяч людей – це не армія. Ну, це таке, армія там більше 40 має бути, ну, в них вони назвали це армією. Було 13, зараз 17, вони, може, ще доукомплектували. Що там з технікою, взагалі не зрозуміло, бо армія, ну, підрозділ має бути забезпечений згідно норм належності, всім необхідним, там, ну, мають бути бронежилети, каски, там, стільки-то снарядів, стільки-то техніки, ну, в залежності від того, що за підрозділ, мотострілецький чи танковий, ну, має бути щось. Коли там майже нічого нема, то це така, яка легка піхота. Втрати, які вони там понесли, ну, британську, от Мі-6, бачите, ми постійно кажемо про британську розвідку, ну, вона перевищила вже можливості ЦРУ, можливості ізраїльської розвідки, десь на рівні нашої розвідки приблизно вже наближається. Бо наша ж найкраща, ну, ми ж знаємо. От вони там, вони повідомляють, що вони задіяли приблизно 8 бригад. Російська бригада налічує від 2 до 4 тисяч людей, тобто або 16, або 32, ну, десь 25 плюс-мінус точно там було. І ті втрати, які вони понесли, це можна порівняти, приблизно 2 бригади вони вже там втратили. Чи будуть вони робити третю хвилю? Ну, залежить від того, що вони туди перемістять, скільки вони притягнуть всього, що необхідно, тоді, ну, спробувати можуть. Але поки що те, що там є, ті сили та засоби вже пошматовані, демотивовані. От цими силами вони точно нічого не зроблять, але якщо долучать, то подивимось. Ну, основна мета захоплення наступу на Авдіївку. Політична мета, військова, знов-таки, британська розвідка, нема. Якщо навіть нам доведеться відійти з Авдіївки, то суттєвих стратегічних змін по навіть не тільки по російсько-українській війні, а навіть по Східному фронту суттєвих змін не відбудеться. Тобто це, ну, переважно політичне рішення для того, щоб щось перед виборами Путіна в Росії показати якісь перемоги. Швидше за все, бо класти стільки людей для того, щоб захопити місто, яке немає, ну, це, да, це буду сперечатись люди, що там є там багато є сенсів в цьому місті, але такого стратегічного сенсу, щоб покласти там таку кількість людей, ну, точно, що немає, це незрозумілі дії. Може бути тільки одне пояснення, що це політичне замовлення, ну, політичне наказ, вони його Ми бачили повідомлення від Генштабу, що нині окупанти втрачають на 90% більше своїх бійців, ніж зазвичай, саме через штурми Авдіївки. Утім, попри це, погоджуються і британська розвідка, і американський інститут вивчення війни, що до виборів Путін нову масштабну мобілізацію проводити не буде, мовляв, непопулярне рішення. От що буде після виборів, ну, або того процесу, так, легітимізації монархії в Російській імперії, що буде після цих псевдовиборів, чи, скажімо так, можна одностайно сказати однозначно, що Росію чекатиме нова хвиля масштабної мобілізації? Це питання? Так? Да, думаю, що так. Дивіться, ті втрати, тут справа навіть не мені стільки... сподобалося, що для вас це навіть не питання. Тобто ви... Да, я думав, що це констатація. Ну, да, тобто, я думаю, я здивався трохи. Давайте тоді поговоримо, в яких масштабах. Масштаби, добре, дивіться. Ці втрати майже 3 мільйони. Якийсь там священнослужбовець з якоїсь кліри, невідомо, хто, так, яка посада, сказав, що вже біля мільйона людей постраждали російських військовослужбовців на російсько-українській війні. Тобто 300 тисяч загиблих і дещо 2 рази по 300 поранених. Тут навіть не стільки важливо непопулярні заходи з точки зору мобілізації людей, скільки втрати, які вони будуть нести. Поки що ці втрати не дуже помітні в Середньоросійській Федерації. Чому? Тому що там долучено, ну, наприклад, на південь від Авдіївки воює військовослужбовці з Донецької Народної Республіки, групи ці «Штормзет» і там батальйон «Сомалі», відомий, ну, понятно. Пам'ятаємо. Да. Ці втрати вони в Росії не поміщають. Людей навмисно на тимчасово окупованих територіях примушують брати російські паспорти, а потім, якщо вік дозволяє, чи здоров'я, і забирають в армію. Тобто, перше, це не так помітно в глиб російських, особливо в великих містах. Далі, ми ж пам'ятаємо, що задіяно було майже 100 тисяч, там 70, по різним оцінкам, людей ув'язних. Ці їх втрати теж не дуже помітні всередині Російської Федерації. Потім якути, всі оці люди, яких брали з якихось околиць Російської Федерації, теж не дуже помітні. Потім наступна хвиля людей, які
погоджувалися приходити в російську армію з глибинки, там, де я вони зрозумів. Мали забрати. Тобто, я закінчу, 10 секунд. Будь ласка. Коли вони мобілізують людей вже після виборів, і ці люди почнуть гинути у великих місцях, оце може викликати дуже погану реакцію. Ну, ми розуміємо, що це може викликати всередині Російської Федерації. Тому Путін боїться швидше не непопулярних заходів з точки зору мобілізації, а результатів втрат, які побачать вже в великих містах. Що ж, дякуємо вам, пане Олексію, за те, що ви знайшли час сьогодні приєднатися до нашого ефіру. Це був Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни та майор запасу. Ну, а ми поговорили про мобілізацію в Росії. Розуміємо, що нова хвиля масштабна може спричинити ймовірно і посилення мобілізації, скажімо так, і в Україні. Утім, поки що про це не йдеться, і ба більше, українцям пропонують нині навіть самостійно обрати, ну, якщо не хочете служити за розподілом, то можна обрати собі спеціальність і опанувати цю спеціальність військову, і після того вже працювати задля боротьби з окупантами у тій царині, в якій вам буде дійсно цікаво. Про це, зокрема, будемо говорити далі. В Україні планують запустити смарт-мобілізацію. Нововведення дозволить військовозобов'язаним самостійно обирати спеціалізацію, за якою вони бажають мобілізуватись. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, пілотний проєкт планують запустити за місяць-два. Тоді чоловіки зможуть заповнити заявку на посаду, ким хочуть бути в армії, і далі вже пройти тест. Це підвищить їх шанси потрапити саме в той підрозділ, в який військовозобов'язаний і прагне. Також Михайло Федоров повідомив, що повістки через додаток «Дія» українським військовозобов'язаним не роздаватимуть, ба більше, таке нововведення навіть і не планується. Олег Леонтьєв, адвокат у сфері військового законодавства, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо. Ми зараз про ймовірні нововведення, скажімо так, або певні такі основні тези, які варто знати військовозобов'язаним від початку листопада, ми проговоримо трошки згодом. Зараз хотілося б цю ініціативу, щоб ви оцінили, зокрема, від Міністерства цифрової трансформації, наскільки от дійсно такий шлях, що, мовляв, просто в телефоні, без відвідування військомату, обираєш собі спеціальність, потім приходиш на співбесіду, навчаєшся і гарантовано будеш служити саме в тому роді військ, саме займатися тим, чим тобі цікаво. Ну, наприклад, там, оператором дрона або водієм тощо. Ну, зараз, до слова, повернемося до цієї розмови. Я просто чув багато, насправді, випадків. Ну, скажімо так, небагато. Серед свого кола були випадки, коли люди йшли навіть із певним відношенням, із запрошенням до певної бригади і хотіли займатися, наприклад, аеророзвідкою. Врешті вони потрапляли у іншу царину, де теж ми вдячні усім нашим захисникам, які нині дають нам змогу проводити цей ефір. Утім, говоримо просто про те, що, напевно, можливість проявити себе саме в тій галузі, в якій людина зацікавлена, могло б мотивувати людей більш охоче йти на службу, наприклад, за мобілізацію тощо. От, пане Олеже, чи може це, знову ж таки, пришвидшити ось цей процес, чи збільшиться кількість охочих служити? Ви знаєте, я не впевнений, що то є якесь нововведення, оскільки якщо військовозобов'язаний сам бажає, допустимо, проходити військову службу за тою чи іншою спеціальністю, ну, перш за все, військово-облікової спеціальності, до якої він навчений, по якій він вже проходив військову службу, але в якій знається або в якій знається, він може сам підійти до тієї чи іншої військової частини, до командира бригади і попроситися на підписати контракт, поступити на військову службу. Таким чином, в принципі, і зараз, і до тих нововведень, немає жодних заперечень проти того, щоб військовозобов'язані мали право вибору проходити в тій чи іншій військовій частині. Певна річ, якщо він підпише, такий військовозобов'язаний підпише контракт, на нього накладаються певні більші зобов'язання, аніж якби він був би мобілізований за мобілізацією. Ну, але ті нюанси, ті моменти, вони вже, якщо людина хоче служити в тій чи іншій військовій частині, я думаю, це вже не буде для неї якоюсь перешкодою. Я хотів би
наголосити на іншому. Справа в тому, що зміни до законодавства, які до законодавства про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, які впроваджуються, які були впроваджені, вони, на жаль, з однієї сторони, вони ніби розширюють, збільшують базу тих осіб, яких можуть мобілізувати, зменшують кількість коло тих осіб, які отримують відстрочки від призову. Але вони призводять до певної соціальної напруги і певних соціальних непорозумінь. І навпаки, в деякій мірі призводять до зневіри громадян, до того, що потрібно іти служити, обороняти державу і боротися проти ворога. Наприклад, були внесені зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, які стосувалися того, що тільки якщо в сім'ї є особа з інвалідністю, то і є інші особи, які за законом можуть здійснювати за нею догляд за цією особою, працездатні особи, то військовозобов'язаний не зможе отримати відстрочку від призову і буде мобілізований. Буквально вчора був на прийомі у мене один військовозобов'язаний з дуже складною ситуацією. У нього дружина. Від першого шлюбу має двох дітей, два сини, 21 і 23 роки. Від другого шлюбу двоє неповнолітніх дітей. Плюс його дружина є особа з інвалідністю другої групи, має онкологію. Причому онкологію погану, вони з метастазами, дуже тяжкий перебіг цієї хвороби. Він до змін до законодавства, отримував відстрочки від призову на військову службу. Буквально вчора-позавчора до нього завітали з військкомату і сказали, все, ти більше отримувати відстрочку не будеш, оскільки у твоєї дружини з інвалідністю є двоє дорослих синів, які зобов'язані за нею доглядати. Ну, виникає дилема. Дилема в чому? В тому, що ті двоє синів дорослих, вони є студенти, і свого часу вони виїхали за кордон і там проживають. Повертатись вони не збираються. Друге питання: двоє малолітніх дітей, дружина, онкологія, причому тяжка онкологія. Якщо він буде забраний з цієї сім'ї, яким чином хто зможе доглядати і тих маленьких діточок, і хто зможе доглядати цю жінку? Я вважаю, вихід в даному випадку може бути тільки один – у зміні і у довершенні цього законодавства. Справа в тому, що я вважаю, що територіальним центрам комплектування потрібно надати більше повноважень, і причому таких повноважень дискреційних, щоб вони в таких випадках мали можливість все ж таки надати людині військовозобов'язаному відстрочку, а не грубо, тупо, прямолінійно виконувати цей закон і призивати його. Я розумію, зараз виникла дуже, в принципі, складна ситуація з кількістю військовозобов'язаних, з мобілізаційним резервом. Ну, чому? Тому що 30 років нас загойдували, нашої незалежності, нас загойдували пацифістськими гаслами, казали, що війни не буде, розбазарювали військо, знищували військові частини, армію фактично руйнували. Ну і тепер маємо те, що маємо. Пане Олеже, я тоді уточню у вас. Ви розповіли, описали нам доволі складну ситуацію з багатьма нюансами щодо того, що цього чоловіка начебто не мали би мобілізувати, враховуючи всі обставини, що інші сини не перебувають в Україні і не будуть опікуватися матір'ю. Чи є можливість розглядати справи проти чи представників ТЦК, чи якось спробувати розглядати справу про повістку в такому разі через суд доводити свою правоту? Так, це ще одна проблема, яка якраз, ну, як вона в принципі була, всі знають про ті проблеми з судочинством у нас.
вона полягає в наступному. Фактично зараз і військовозобов'язані у питаннях правовідносин з ТЦК, і військовослужбовці, вони фактично не захищені. Вони зовсім, незважаючи на те, що є чудовий закон, є Конституція, є чудовий закон про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей, є врешті-решт статути, внутрішній статут Збройних сил України, але тим не менше, там дуже багато гарних прав задекларовано, але вони на практиці не застосовуються, не виконуються і призводить до того, що військовослужбовці є в деякій мірі безправними, а військовозобов'язані так само. Наприклад, військовозобов'язаний, теж то з практики, військовозобов'язаний доглядає свою бабусю, бабуся 27-го року народження, реально вони в сім'ї, в родині вирішили, що цей хлопець буде доглядати її, проживати, вона після смерті йому залишить будинок його. Пане Олеже, я думаю, що є ще чимало доволі складних, непростих, індивідуальних ситуацій, які ми можемо з вами обговорювати. І, можливо, це залишиться для наших наступних ефірів. З нами був Олег Леонтів. Я дякую вам, це адвокат у сфері військового законодавства. Спасибі. На останні дві години з вами була Яся Лепка, Олексій Гоман. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі. Побачимось.